Ну, я ж казав, бля. Просто, щоб не було замінити. Так, що давай садимся на нього. Вась, що скажеш? На кого? На кого? На кого? На Камаза. Радіту забирай. Та це йобаний Камаз. А? В'єбаний команд. Ну він в'єбаний, він працює чим. Його в'єбать нам. Побіг там твій чоловік. А це що, дистанціонка? Не знаю. Телефон теж. Ага. Сняла каска. Блять, там рація здорова є. Улітки до ГСО, патрони, блядь. Ти хуя чого викидав? Ти в курсі, що це сталка? Ти що за хуйня? На серйозно? Ти що? Не знаю. Залупа якась. Ладно, один рюкзак цепим нахуй. Витя, ти на нас. Хуй пойми, що це, блядь, масло. О, дим, заєбісь. Подивимося потім. Це не дим. Та похуй. Давай, давай, давай. О, лейтенант, заєбісь. Командирський, нахуй. Може, хай сюди жопой тут буде? Чуй, жопой тут буде. Свят, жопой сюди, давай зад, швидко. Витягивайся. Тол, завали зараз, будь ласка. Подкинь юбу. ДШК знять чи ні? А? ДШК знять получиться? Хуй його знає. Старий, подивись ДШК, щоб знять. Сука, блядь. Є мультиту. Зараз по ньому не з'їбали, ну. Так, КамАЗ, блядь. Там коробка другая, блядь. Так, рви. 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 Есть. Три. Два. Не? Сейчас, подожди. Ты можешь протягивать до лишка, вот что на этой территории. Давай. Сука, ёбаный пол, блядь. Да. Старий, треба в'єбувати. Все, що витягну? Все, в'єбуваєш? Не витягнеш? Не скажу, не знаю. Давай. Я з ним не працював, не скажу. Головне не їбани зараз нього. Да. Свят, нахуй, блядь, за руль сядь, блядь! Смотри, шо? Блядь, підліз у нього, якщо шарощак знімати. Не, не знаю, чесно. Блядь. Не? Вот так вот.
Давай, давай, выгружай шайку. Держи. Ёб твою мать. Не знаю, что это. Мух вывели? Спробуй ёбнуть их сейчас зараз. Да нет, давай, пока. Все, вот. Давай, полетел. Что там? Слетело. Да. Газу. Чего еще забрать, да? Кого? Течение. А вин там? Вот он. Да, давай. Он сейчас в ебе. Все. Окей, с чекачкой. А что, він в'ярить? Він в'їбає по танку. Да, щоб, короче, блядь, загородити. По КамАЗу, блядь. КамАЗ! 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 КамАЗ, другий. Там з БК КамАЗ. Та хай ніхуя, сідай, поїхали. Готуйте другу ракету. Брат, давай, не надо, поїхали, сідай. Ну ладно, поїхали. Пригай, бігом, сідай, ми йобуємо отсюда. Так стріляй. Та потом, блядь, забіг. Завел. Давай. Заїдем. Газу, газу, браті. Все. Та спокійно.